Оперативна інформація станом на 18.00 25 березня щодо російського вторгнення. Триває 395-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом поточної доби противник завдав одного ракетного та 23 авіаційних удари та здійснив більш як 20 обстрілів з РСЗВ по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Високою залишається ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям нашими захисниками було відбито понад 50 атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. Протягом доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів, зокрема Городище Чернігівської області, Харківка, Білопілля, Миропілля, Сумської області, а також Червона Зоря, Ветеринарне, Красне, Вовчанськ, Вільча, Колодязне, Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів – Синьківка, Кремінна, Білогорівка та Виїмка. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів, зокрема Дворічна Харківської області, Куп'янськ, Макіївка, Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області, а також Виїмка і Веселе Донецької. Авіація Сил оборони України за добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Підтримуйте Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!